14 лютого свій день відзначають усі закохані. У це свято прийнято обмінюватися подарунками із своєю другою половинкою. Особливо романтичним вчинком вважається зробити пропозицію коханій або ж одружитись. А як відзначають День Святого Валентина Прикарпатці, знають наші журналісти. Аліна та Богдан разом уже 7 років. Зареєструвати свій шлюб у цей день вирішили тому, що для обох він є символічним. Була пропозиція в цей день і вирішили розписатися в цей день. Так, рівно 5 років тому батя зробив мені якраз пропозицію в цей день, вночі, це було дуже гарно, як завжди, це одна троянда, гарний перстень, і все було дуже класно, і, звичайно, я відповіла так. У День Святого Валентина обов'язковий атрибут – листівка у формі серця. Ціни на валентинки на ринку різні, коливаються від 1 до 60 гривень. Все залежить від розміру та дизайну. На даний час середнього плану найчастіше купляють, тому що вони не є такі дорогі в ціновій категорії. В середньому 5, 10, 15 гривень. Також у цей день популярністю серед закоханих користуються квіти. Продавці кажуть, ціни на них перед святом значно не зросли. Чоловіки найчастіше обирають троянди. Молоді закохані люди, як факт, люблять красиві червоні троянди, тому що це є квіти кохання. Ну, декілька людей є, замовили на День Валентина астромерії з хризантемою, ну, дехто тюльпан. Однак сучасна молодь на квітах та валентинках не зупиняється. Кажуть, подарунок має бути корисним. Книги, тому що День Святого Валентина – це так само міжнародний день дарування книги, а мені здається, що найкращим виявом любові буде до людини книга, яку вона прочитає, і книга, якою вона залишиться задоволена. День, який потрібно зустрічати з коханою людиною. Якщо ти любиш свою половинку, то потрібно її задарювати подарунком. Ще нічого, ще не вечір. Навіть не знаю, що до вечора так. У мене немає ще половинки поки що, але думаю, що батькам щось точно подарує. Обручки подарували. Ну, в нас скоро буде весілля, тому ми вирішили зробити такий сюрприз один одному. Ті, хто не встиг обрати подарунок для коханої людини, мають змогу зробити це впродовж дня. А всім охочим одружитись у державній реєстрації актів цивільного стану пропонують зробити це навіть до опівночі.